знаєш, треба напускити якогось цього диму, містичної атмосфери. У нас сьогодні плююсь прямо. Треба щось з ним зробити. Так, давайте. Викатайте його яйцями, я не знаю, давайте поплюємо на нього через ліве плече. Натяжку, да, у вас? Так, конкурентів люблю. Пан аб'юзер. Подкаст 99. Ви про це подумали? А ми вже поговорили. Так, я одразу хочу сказати, що я урочисто клянуся за те, що тут відбувається, буде говоритися, буде літати, щось робити. Я не Клади несу руку. ніякої відповідальності, не дотягнуся, мені заборонили. Лариса Могила, парапсихолог, езотерик. Я не знаю, як фемінітив. Езотеричка ж нема такого. Нема такого. Ну, езотериня. Езотериня. Ну, якщо ми будемо перші, хто Я так просто сказав. з фемінітивами постійно. Парапсихологиня, Так. поетеса. І просто чарівна жінка. Так, Клас. так. Ви Це- увійшли, я силует побачив і кажу, все, мені подобається. У мене перше питання. Що тобі сьогодні снилося? Сьогодні спала дуже добре, навіть нічого не наснилося, тому що я знала, що мені треба дуже рано вставати, а для мене це майже неможливо, тому що для мене ранок починається десь о 2:00 після обіду. А, то у нас ексклюзив. У нас ексклюзив, дякую. Навіть всі телеканали, з якими я співпрацюю, вони знають, що мене краще або вночі, або пізно-пізно ввечері запрошувати. А для вас я прийшла навіть з самого ранку. Але це хороша новина. Ну, типу, ти будеш нам говорити щось таке, знаєш, щоб підсвідомість свою викривати нам. Сьогодні я буду саме дійсна, саме справжня, тому що дійсно я не буду думати, я буду така, яка є, тому що я тільки проснулася, можна сказати. Я хочу одразу сказати, що я в ці речі дуже вірю, дуже сподіваюсь, але я розумію, що є професіонали, які до цього відносяться як до професії, а є ті люди, які хочуть, щоб так про них думали. Тому от моя буде така, одразу буде таке відношення до цього. А Марина просто буде сидіти, мовчати, рота закриє, ніколи не буде відкривати все. Ти оце знаєш, заговорюєшся, да не заговорюйся. От сталося те, що сталося, так? Ти як психологиня, як езотерик, так, як людина, яка володіє якимись паранормальними здібностями, ну ти мала це відчувати. Дійсно, відчувала. Навіть сни були перед цим. Але як людина я в це не вірила. Як езотерик я гадала, що таке може трапитись, але я всі свої ці думки якось від себе відганяла. Навіть коли мене запитували, я казала, не питайте, тому що навіть не провокуйте, не програмуйте навіть словами та думками, тому що це поруч, і давайте, щоб цього не було. Є люди, які дуже вірять в це, і мені здається, що це також воно на нас діє. Розумієте, віриш ти в це чи не віриш, але це я навіть порівнюю, мабуть, з кулею. Ти можеш не вірити в кулю, але якщо вона потрапить до тіла, ти можеш померти. Так, це дуже красиво. Ну, так отож. Ні, А я якщо ти будеш тупенько, ти казати, спокійно. куля не прилетить, куля не прилетить, то вона все одно прилетить. Я зрозумів, що ви сказали. Я хочу, щоб ви розклали це те зерно, коли у людей поділяються думки, вірити чи не вірити. Це про цю кулю. Ну, так можна сказати про все. Так можна сказати. Так, але я розумію, можна ось цю відношення оце розкласти, чому одні вірять, інші не вірять, і як до цього відноситись. Тому що одні скидають відповідальність, а інші ні. Ні, я твою думку, знаєш, послухаю там за кавою. До речі, відкрию вам маленьку таємницю. Ті, хто дуже позиціонує себе невіруючими, навіть відкрито про це каже, навіть кричить, так? Він найчастіше звертається потайки до таких спеціалістів, як Це як гомофобія. так. Це можна порівняти навіть з цим поняттям. Людина, яка найбільше каже, що оце все це жах і кошмар, як так можна, точно латентний. І ось повернутися до вашого питання, чи я передбачала це. Дійсно, бачила, але не вірила, не хотіла. Що було? Які були ознаки? Ну, крім того, що нам там заливали з телевізору і нам це казали. А ось ці мені ознаки були Телевізор цікаві. в той час я навіть намагалася не дивитися. Ви знаєте, що я пишу книги, так, і мене інколи називають не просто поетеса, а чомусь містична поетеса. Я розумію, чому так вважають люди. І саме 22 лютого, за 2 дні до початку цієї масштабної трагедії, я написала вірш.
в якому були описані майже всі події наступні. Але я подумала, ну навіщо мені опівночі я прокинулася, щоб написати цей вірш, я його просто почула. А можеш навести пару рядочків? Так, можу, тільки він російською. Мабуть, тому що він був адресований не тільки Туди, для да. українців. Ну, ви знаєте, ще було одне відчуття, коли я вийшла надвечір 23 лютого на вулицю, і я ще потім знайомому написала, щось дуже тихо на вулиці. Так, це я теж помітила. Він до речі. каже, ну, люди повиїжджали, мабуть, а я ще мешкала в той час в Бучанському районі. А кажу, ні, ти не зрозумів. Тихо, природа затихла. Затихло щось в природі. Щось, кажу, дуже тихо, але незвичайно. От я так само. Слухай, я може теж щось там маю, знаєш? Я тобі кажу, я от те саме я казала хлопцю, дивись, як тихо, Марина, навіть де пташки ти, низько. От а як... де богиня? Ну, давай. Про вечный спор добра и зла, или тьмы и света, как часто люд мирской заводит диалог. Но правду узнают не от людей или Ветхого Завета, а лишь когда их жизни приходит эпилог. Вы взяли на себя роль судей, палачей, над богами вершите законы, за века обнажили вы сотни мечей, по костям возвелись вы на троны. Посмотрите вокруг, сколько ваших могил, сколько крови пролито невинно, а меня вы клянете, что невинных судил, что наказывал после с повинной. Меня кличете дьяволом, вестником зла, называете богом всех бедствий. Но не ты, человек, сжигаешь земли дотла, я лишь чищу от ваших последствий. Называете демоном, ангелом тьмы, обвиняете в ваших грешениях. Загляните в себя, ваши души немы, сколько тел вы повергли в мучениях. Против вас не страшны, а ни демон, ни черт, сами вы злее дьявола в сути. Ведь деяния мои против ваших не в счет, сколько бед вы посеяли, жути. Про вечный спор добра и зла, или тьмы и света, как часто люд мирской заводит диалог. Ни черт, ни Бог не даст вам верного ответа. Ведь выбор ваш, так что творите благо здесь, а не когда наступит в жизни вашей эпилог. Тобто це був вірш від імені, як і мені здається, диявола, який сповідується до одного чоловіка, який творить справи гірші, ніж може творити диявол. Як я О, це зрозуміла. сильно. Мені завжди це питання, яке мене завжди цікавить. Все-таки все написано вже, Так, і ти так тому чи що інакше йдеш до свого нам шляху. дають, ну, Чи наприклад, я все-таки- прийшов до вас, і ви даєте орієнтири, якими я можу скористуватися і щось зробити, чи це вже все фатально? Я завжди кажу, що коли робиться розклад на таро чи за допомогою якогось іншого оракулу, це лише вирогідність подій, які можуть трапитися в вашому житті. Це передбачення, але не пророцтво. Тобто, для чого ви звертаєтеся? Щоб ви знали, що ви можете зустріти на своєму шляху, та, можливо, це якось ще запобігти. Для цього я даю вам поради, що, наприклад, якщо ви мені скажете, куди вам поїхати, так? Я не роблю за вас вибір. Не давайте свою відповідальність. Тобто людина, коли каже, мені сказала моя астрологиня, що мені не треба їхати в цих числах на море, то це вона бреше. Це не астрологиня, а ця людина. Тому що як професіонал ви не можете сказати, не їдь. Ви можете Я порадити. можу сказати, що ви можете поїхати, але вас там очікує те-то, так? Тобто якісь можуть бути проблеми. Тобто ви самі обираєте свій шлях. Навіть якщо я скажу не їдьте, а людина може, ну, знаєте, як наперекор, так? Зробити, ось перевірити і поїхати. Так, вона поїде, я ж її, як то скажемо, двері не зачиню. Ну так. Але Ну, і якщо все там добре, наприклад, то вона така, ну то все фігня. Оце Ну, добре зовсім там не передбачення. буде. Якщо вже карти показали якусь погану подію, вона може трішки її згладити. Мгм. Вже знаючи, Будучи готовою до так, цього. вже знаючи, що я її І- попередила, так, і тому вона може трішки згладити цю подію. Тобто, наше життя це не один шлях, це перехрестя. І ми можемо показати, що буде, якщо піти цією дорогою чи цією. А ви вірите в Бога? Звісно, я вірю в Бога. Серйозно? І те, що я вірю, А це ж я- типу протирічить православним канонам. Теж це помилка, тому що Їх? є Чи- помилка тих, хто так вважає. Ага. Ну, наприклад, ви зараз так вважаєте, це помилка є. Тому що є, як то кажуть, давайте знову з порівняння, тому що людям краще розуміти, якщо з чимось порівнюєш їм знайомим. 100%. У нас на столі лежить ніж. Я можу взяти цей ніж, нарізати хліба і дати вам поїсти. Я можу взяти цей ніж і зробити погане людині, так?
Тобто є дві різниці: добре і зле. Не може бути одне від одного окремо. Ну, типу, Так само. отрута в різних кількостях може бути так само ліками. є дві сили. Є сила, як то скажемо, Бога, є сила диявола. Мгм. Я можу спрацювати як з тією стороною, так і з тією. Тільки інше питання будуть. А ви з чи я це якою робити? стороною ви працюєте? Я справедлива. Як там, коли мене спитають, Це справедливо. Це якісь таке питаю, таке коли мене відповідь. питають, Все це баланс, розумієш? знаєте, Не розумію. Коли почалась війна, в Києві була дуже сильна, потужна така енергія. І ті люди, які володіють певними здібностями, так що вони нібито просто тримали небо. Нас же говорять, що Київ це така відьомська столиця, не знаю, все інше. У нас Це є коли наговорювали, що Лиса гора. наші, як вони, конотопські відьми, наші, приїжджайте. Тобто є таке, дійсно, не знаю, можливо, ви збиралися, якось контактували знаєте, один з єдина одним. сила, яка може тримати наше небо, це ЗСУ. Тобто, в даному випадку, Навіть відьми вірять в ЗСУ. в даному випадку ми повинні тільки дякувати цим силам. Тому що, ми можемо допомогти, але ми не можемо тримати чи змінити щось. Ми можемо в даному випадку, в такому масштабному випадку, тільки допомагати. А як допомагати? Що це? Відсувати? Якось робити якесь лихо там, в тому боці, що- ворогам? Ось, до речі, дуже слушно ви сказали, тому що мені треба на цьому зробити акцент. Ми, езотерики, можемо це робити своїми силами, я не буду відкривати вже якихось там таємниць. Так, що можуть робити звичайні люди? А скоріше за все, що не треба зробити звичайним людям. Те, що дуже впливає, і те, що підпитує навіть енергетику війни. Це насамперед бажати смерті ворогам. Так, я читав про це, що припиніть це робити, зверніть увагу на більш позитивний. Розумієте, дивіться, люди зазвичай, навіть я дивлюсь теж по інтернету, по своїм знайомим, навіть друзям, вони всі бажають смерті ворогам. Я кажу, ви спрямовуєте свою енергію Зло. в злі вібрації, так, в ті, які не треба заходити темні, так? І ви цим підпитуєте що? Підпитуєте війну. Так, смерть їм буде, але буде весь час їхня смерть, тобто весь час буде продовжуватись війна. Давайте зробимо по-іншому. Будемо бажати перемоги нашим. Тобто воїнам. Закладка, так? змінити Але ж парадигму це відношення. По телевізору зараз майже кожні 40 хвилин показують людей, які нам розповідають. Там є професіонали, Ти непрофесіонали. дуже круто описуєш Так, телебачення. ні, так. Кожні 15 хвилин нам показують людей, які нам розповідають. таке у нас телебачення. Ось. І яке ваше відношення до тієї кількості експертів, інколи це професійні, інколи я слухаю мене, просто будемо чесні, ваше відношення до тих псевдоекспертів, які лізуть зараз на телебачення, лізуть скрізь, Фейсбук. Я знаю, ти про кого. Два тижні вони купили карти Таро, і вже вони експерти. Ваше відношення? Я ніколи не переходжу на персоналі, ніколи не називаю ніяких імен, але, звісно, я не можу назвати колегами багатьох наразі експертів. з нашої Як теми. це роздивлятися? Під яким кутом, де ось ми можемо зрозуміти, що це людина, скажімо так, відноситься дуже чесно до цього, а десь спекулянт на цьому? Мабуть, тільки досвід. Тут дуже важко якось, якщо ти не розумієш езотерику як науку, і ти не розумієш, чи правдиво говорить цей експерт, ти не зрозумієш. Тому що людина, особливо коли вона на емоціях, вона відчуває емоціями, вона відчуває тільки своєю свідомістю, тому їй дуже важко це розрізнити. Що таке пояснення? Тобто, от ви розкладаєте, так, і ви кажете значення. А що таке пояснення? Як ось це зрозуміти, відокремити людину, яка... Зрозуміло питання. Зрозуміло. Дивіться, зазвичай... Я дивлюсь на вас і гублюся. Зазвичай, коли робиться розклад, якщо це не професіонал, він робить, як то кажуть, пророцтво. Тобто, ось вас чекає те-то, вам треба зробити те-то, там прийти до мене ще на 10-20 сеансів і все. Коли робиться передбачення професійно, то робиться не тільки за допомогою Таро. Таро можна навчитися читати кожній людині. Тобто подивитися книжечку, Там ще така брошурка. Але ж це все одно суб'єктивно, ні? Те, що людина, те, що говорить езотерик, так, про те, що у тебе буде, це ж
його Я не можу суб'єктивне підібрати бачення. слово. Як сказати? Професіонал, езотерик. Як? От я розумію, є якісь інші... Спеціаліст. Спеціаліст. Можна сказати, Я спеціаліст. розумію, що я не можу знайти зараз слово, як це Ну, назвати. розумієте, коли буде езотерик дійсно спеціалістом, який може передбачити, а не тільки прочитати таро. Ну так от прочитати, це ж все одно його суб'єктивне бачення, як він читає, це як він це сприймає. Ні, він це не сприймає через себе. Коли, наприклад, приходить якась людина, ти повинен повністю відключити свою логіку, свої емоції, свої Це враження. експерт повинен так зробити, спеціаліст. Так, Мгм. спеціаліст, майстер. Чому, наприклад, я не люблю дивитися життя своїх знайомих, тому що я про них все знаю. І мені дуже важко відключити якусь свою Ображається? свідомість. Ні, просто я не важко дивлюсь, просто- не суміщати те, що Чому ти... я не можу подивитися саму себе? Тому що я про себе знаю і включається підсвідомість, логіка. Серйозно? Так, дуже А що, важко. собі не можна віщувати? Тільки у вісні я бачу перед собою якісь. А, ми ж тоді можемо підтасовувати такі. Ми зробимо і коректуємо, так? Так, тому коли приходиш до справжнього майстра, він зовсім може навіть на вас і не дивитися. Тобто він якось, як то кажуть, відключається напроч від всієї логіки і дивиться тільки або за допомогою таро, але якщо це все ж таки спадковий езотерик, тобто людина, якій цей дар дали породу, а не просто він навчився в книжечці, так, то він ще бачить, як то кажуть, яснобачення. Війну. О, до речі, питання. Як ви вважаєте, у нашого керівництва, я вкрав твоє питання? Ні, ти просто знаєш, коли ніби у тебе думка розумна У мене, з'явилася. у мене такий зранку клас. думка, це взагалі нормально. Чи є у нашого керівництва такі радники? А у тебе є керівництво? Я не знаю, я вільна людина. Я не про те. Ви маєте на увазі керівництво? Там, держава. Там. Державні. І не тільки нашої країни. Володимир Ясноокий. Так. На серйозне питання. Добре. Як, мабуть, Чи ви знаєте, чи не хочете говорити? Чи... я відповім, Ага. як спеціаліст, мабуть, як і лікар, є в нас така таємниця, яку ми не маємо права казати, тобто конфіденційна інформація кожної людини. І мені все одно, хто ця людина, чи це двірник з вулиці, чи це там керівництво. Я до всіх ставлюся з повагою і ніколи не буду ніяку інформацію, особливо про наше вельмишановне керівництво, давати, особисто про те, яке в нас є наразі. Мгм. І скажу вам тільки одне, що кожного часу, кожного віку, майже у кожного правителя, якщо це розумний правитель, в нього завжди були радники. По-різному вони називалися. Були навіть в деяких радники, які цілими інститутами були створені, тобто астрологи, екстрасенси, парапсихологи. Що робити, що казати людині? Ось вона каже, що я там професіонал, і ти розумієш, що це шарлатан. Ну як ти це розумієш? Ну відчую. Ну зараз я розумію. Якщо ти все відчуваєш, то на А що ти як, ходиш? до речі, як можна визначити, що це шарлатан? Якщо ви прийшли особисто... Крім того, так, що ми дивимося, що нам нав'язують, це зрозуміло. Я прийшов до людини, мені ось це, я купився на цю штуку, так, мені Марина, наприклад, сказала не про вас, а сказала, там є якийсь хтось, піди, я приходжу, так, і як ми, я зрозумів, що людина, альо. Зрозуміла питання. Дивіться, як ще можна звичайній людині це зрозуміти? Навіть зайшовши в двері, подивитися навколо себе. Якщо дуже багато якоїсь бутафорії, там, я не знаю... Записуй, фіксуй, Бутафорія. ти попадаєшся на ці речі, пиши. Я? Так. Я взагалі Все, тихо, ніколи тихо, не я Дуже багато попадаю. якоїсь бутафорії, там дуже містично, дуже так якось воно все вражає. Можливо, треба ставити запитання, а чому потрібна бутафорія, якщо в людині сила тільки всередині? Колись до мене перейшла теж сьомична група, можна до вас додому? Кажу, так, будь ласка. А вони приходять, а чому у вас А так вони все... очікували шоу, Так. А чому у вас так все Зараз гарно, такий так все дим, світло? пар. Так все як в світло. кіно. А я кажу, а що ви очікували? Говорю, черепа моїх коханців, говорю, чи що саме? Ви ж там якось відьма. Я кажу, так сила всередині. А навіщо мені якась бутафорія? Тобто, якщо багато пантов, Так. Це Це теж знаєш, може... відьма, ти маєш бути таким, а от ведучий проведи, знаєш, там журналіст зніми. зразу, так, Оце актор, давай прочитай стишок. Да. Взагалі можна працювати з картами, так? І можна, чи можна. Наразі в мене колода Таро, так? Звісно, коли хтось приходить, по-перше, що ти робиш? Ти завжди її ось так перетасовуєш. Коли Чому? говориш, з людиною? Так, коли говориш, коли спілкуєшся, і коли, наприклад, до тебе ставиться Чого ви зняли якесь питання. перше? Да, я теж хотіла запитати.
Це нічого не значить, це просто як обкладинка закриває колоду, тому що вони не повинні А ми вже бути все ж відкриті. видивляємося. Колода не повинна бути відкрита, тому що якщо якась карта відкрита, від неї виходить та енергія, яка означає. До речі, карта грошей можна відкрити. О! Я думаю, можна закінчувати нашу передачу. Несіть гаманець. В студію. Ну, будемо, як то кажуть, сподіватися, що це передбачення можливо. Що Для це всіх. мені? Для всіх, для всіх. І для нашої країни. І коли ти перетасовуєш, ти знімаєш ту енергію, яка була за попереднім, можливо, клієнтом. Ось. Потім ти розкладаєш. Я, наприклад, люблю робити це сама. Тобто я не даю, щоб клієнт обирав карту, тому що я тільки, ну, як то кажуть, своїй енергії довіряю. Так? Тобто я вибираю або якимось там стандартним розкладом, або навіть якщо це якесь питання, ну таке там на 2-3 хвилинки, так, то можна розібрати за допомогою там якихось 2-3 карт. А це що? Ось. Так, Ви і самі ставили запитання? я наразі взагалі не ставила запитання. Просто я ж попросив показати, як показую працює. приклад. Так. Мгм. І як ти потім працюєш? Інколи тарологи роблять що? Вони дивляться просто значення. Ті значення вони прочитали в книжці чи десь там собі запам'ятали і кажуть, тобто просто сухо це значення. Це неправда. Це неправильно, скажімо так. Тому що ти повинен це значення, воно теж варіативне, поділити відносно того питання, яке є в клієнта. Розумієте? Крім того, якщо все ж таки це спеціаліст, а не просто навчений таролог, так? Що буде відбуватися? Я коли буду дивитися в карти, я навіть не буду дивитися на значення, мені буде спливати якась інформація у вигляді якихось образів, можливо, картинок. Коли дивишся, наприклад, навіть в зображення карти, ти можеш, як то кажуть, війти в це зображення і розуміти, що воно тобі А описує. написано зовсім інше там, а відчуваєш ти і бачиш зовсім Так. інше. А Буде є так. якась правила, там зліва направо треба викладати, да? Брати? Розкладів дуже багато. Да, І не обов'язково? Дуже багато, але справжній спеціаліст завжди має якісь свої авторські, як то називає, розклади, які тільки йому Відчув. тільки йому вони відповідають. А буває таке, що, наприклад, ти там закохався, а потім і навіть не пам'ятаєш, чому це сталося. Це приворот чи не приворот? Людина там 2 роки. Так? Любові, а потім хоп, ти розумієш, що перед тобою чужа людина. То кажуть, все пройшло, проминуло. Це може бути таке, що це приворот, чи просто любов ушла? Розумієте, не можна сказати про всіх однаково. Можливо, це було якийсь вплив. А Можливо. як це визначити? Ну, це трішки приходити до спеціаліста і тоді вже дивитися, чи з твоєю енергією все в порядку, чи все ж таки. Перевірочка. А спеціаліст завжди каже, що то щось було, якийсь Не приворот, завжди. якась порча. Та Мені це як здається, ви так синоптики, не знаєте, кажете. завжди пророкують дощі. Навпаки, ну я не знаю, інші, можливо, так. Але інколи до мене дійсно приходять там жіночки, приносять фото коханки, фото чоловіка і кажуть, вона його приворожила. Я кажу, ні. Вона каже, а чому він пішов? І тут я вже включаю все ж таки Ти психолога. подивись на себе, вона Психолога. показує просто дзеркало, да? Так, Тут я включаю все психолога. ж таки психолога. Так. Жінку, і тут я вже починаю з нею працювати, тому що бачу, що передо мною сидить не дуже, скажімо так, ухожена жіночка, а на фото коханки, ну, фотомодель. Вибачте. Тобто, я зрозумів для себе, якщо я приходжу до експерта, до спеціаліста, але він не є психологом, хоча б там якийсь, я не буду його слухати, тому що він повинен зрозуміти, яка я людина, а не просто мені вивалити. Далі, що я ще зрозумів? Супертактичність по відношенню до людей і до колег чи псевдоколег. Так. І абсолютно і мені це ніколи не подобалось, коли оце починається шаманство, зараз я Бубін. бубін. І оце 3 речі, на які, наприклад, я буду звертати Ми увагу. ділимось враженнями, а я зрозуміла, от мені дуже сподобалось про ненависть, про те, що не треба ненавидіти, треба навпаки бажати своїм перемоги. І це от дуже сильна така Сильна позиція. штучка. Дякуємо вам дуже, Дякую. Лариса. Сторінка 99. Давай. Четверта. Це не я, це мені підказали. Ну, звісно, я і не подумала, що ти. Потім поговоримо. 4 сторінка. Четверте? 4. Ну, тут правда російською. Границі всі прочь долой.
Все, ну це четверта. Просто без слів, актуально. без коментарів. Отже, Лариса Могила була з нами, езотериня, Так, психологиня, психологиня. Парапсихологиня. Чарівна Чарівна жінка. жінка, поетеса. Чарівна жінка це, до речі, сексизм. Ще акторка та ведуча. Дякуємо. Я думаю, що як мужчина каже, що ви чарівна, це не сексизм. Це сексизм. Хто? Вона дуже сильний В випадку експерт. Це актуально навіть в двох випадках: чарівна за І зовнішністю, чарівна. тому що Все, чарівниця. все. Подкаст 99. Ми сьогодні говорили про такі надзвичайні У нас, речі. мені здається, співпала пара. Дякую.